Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Не з'явився представник третьої особи, з якого суд витребував ухвалою проєкт землеустрою. Не надано. Де ще є проєкти землеустрою? Законодавство не зобов'язує замовника документації землеустрою зберігати даний проєкт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 18 листопада 2004 року номер 1553 про затвердження положення про Державний фонд документації землеустрою. Документація землеустрою в обов'язковому порядку розробниками подається в Держгеокадастр, де і зберігається. Вважаю за необхідне, аби надати запит в Держгеокадастр, щоб вони надали дану документацію. Вважаємо, що тут має місце зловживання правами і обов'язками. Тому просимо суду в будь-якому випадку застосувати заходи процесуального впливу. Оскільки третя особа не повідомила суд навіть про можливість чи неможливість надання таких доказів, якщо суд вирішить питання про витребування даного доказу з головного управління Держгеокадастру, то тоді ми просимо застосувати до третьої особи штраф. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення відкласти розгляд справи. Суд відкладає розгляд справи з метою витребування оригіналу землеустрою в управлінні Геокадастру. З цією метою суд відкладає розправу на тиждень часу на 23 число на 12 годину. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.